Доброго ранку ще раз усім, шановні, вітаємо вас. Як і обіцяли, сьогодні у нас в студії з'явився гість, і це у нас Олександр Глазов, студентський мер міста Полтави. Доброго ранку, Олександр. Доброго ранку. Накануні, напередодні такого визначного дня, дня Міжнародного дня студентства, запросили вас в студію. Дуже приємно, що ви до нас прийшли. Як вам ранок прокидатися? Чи студентам так звично починати так рано свій день рано? Не всім студентам звично прокидатись рано, але я вже звик. О 7 ранку це мій... встаю о 7 ранку кожного дня, навіть вже і на ефір. Навіть вже і на вихідних встаю о 7 ранку. Ну, я ж знаю, що у студентського мера є багато обов'язків, правильно? Так. І більш детальніше можна якось? Так, звісно. Студентський мер, головною задачею є це робота студентської ради міста займатися, організовувати, збирати, планувати, там, затверджувати і моніторинг проводити в навчальних закладах про студентське самоврядування щодо виконання або невиконання там, недопомоги адміністрації чи допомоги, роз'яснювання цієї роботи, проведення тренінгів. Також представляю наших студентів на всеукраїнських з'їздах, коли на міжнародних навіть з'їздах представляємо. Також розказуємо студентам, робота зі студентами, якщо є проблеми, ми їх стараємось вирішити. Я зрозумів. А скільки в студентській раді взагалі приблизно чоловік нараховується в місті? Студентська рада міста включає в себе 21 навчальний заклад і голова один з них. 21 чоловік входить в студентську раду міста. Угу. Це багато насправді. Полтава така студентське місто зовсім, якщо навіть... в Харкові багато людей, багато вузів, але у нас мало людей, але багато вузів, тому ми такі претендуємо на звання студентського міста на всій Україні, і це приємно. Ще має таке питаннячко. От взагалі зараз, от ви там студентський мер. Вчора у нас були вибори, другий тур мерів Полтави. З ними якось співпрацюєте, з міською владою взагалі? Як студентство голосувало вчора? У вас якісь дані такі є чи немає? Активність в своїх таких кругах? Звісно, співпрацює студентська рада з... ми стараємося звернутися до всіх, кого ми знаємо і не знаємо, тому що, на жаль, на сьогоднішній день ті питання, які ми просили, щоб міська влада допомогла нам в них, то за рік, який я був студентським мером, нічого не було вирішено за рахунок допомоги міської влади, крім того, що проводити заходи, які і так по плану були заплановані. Програми жодні не реалізуються, які ми хотіли б, щоб вони реалізовувались для молоді. Треба не один рік, а 10. За 10 років ми вже і молоді можемо не бути. 100%. А так, звертаємося до всіх по мірі можливостей, хто допомагає, хто ні. Продовжуємо шукати, хто зможе допомогти. А що стосується виборів, які вчора проходили, то мені, звісно, прикро признавати, але, на жаль, все-таки студенти і молодь не дуже активно, знову ж таки, взяли участь у виборах, тому що я навіть вагаюся відповісти, що причина, тому що ми старалися зробити все можливе для того, щоб студенти прийшли і проголосували, зробили свій вибір, за кого вони хочуть. Але ж, як я слідкував за новинами, то все ж таки вибрали мера нашого нового, знову ж таки, жінки похилого віку, в основному. Треба якось і таку організацію робити, мабуть, серед них, там, так. Управління жінками похилого віку, так. І їхній мер так, в студію так. Запрошувати. І у вас ж бувають вибори. Ти казав, що скоро і у вас будуть вибори студентського мера. Звісно, у нас кожного року проводяться перевибори. Цей рік не виключення. Десь в кінці місяця будуть проводитись перевибори студентського мера міста Полтави. Будемо вас бачити на бікбордах, да? Чи як? Або листівки роздавати? У нас нема таких коштів
Я навіть як в міську раду балотувався, в мене не було жодного білборду, в мене немає коштів на це. То ми будемо працювати. Ну, минулому році нам на телерадіокомпанії «Лтава» дозволили зробити дебати. Може, до вас звернемось, якщо ви... Звертайтеся, є час. Да, ми будемо дебати також проводити між кандидатами. Ми презентуємо свої передвиборчі програми там в соцмережах, зустрічі зі студентами також проводимо. Ми так само програми розписуємо. Програми, у нас передвиборчі програми. І вибори у нас проходять шляхом, коли 15 делегатів з кожного навчального закладу приходить в один з навчальних закладів, який приймає ці вибори. Там зачитуються передвиборчі програми. Знову ж таки, кожен зможе задати запитання до кандидатів. І прямо після цього відбуваються вибори. Ну, бюлетні видаються і голосуються за того, кого вважають кращим, там, і хто буде представляти їхні інтереси далі. Угу, зрозуміло. Ось, Саш, ти вже цілий рік пробув мером студентським. Які враження? От, ну, серйозно. Відповідальність, там, можливо, це якийсь драйв, там, азарт, не знаю. Ну, розкажи про це. Ну, ви знаєте, відповідальність велика, тому що, ну, чесно кажучи, планував набагато більше зробити. Але, ну, можна так сказати, в міській владі молоді, ну, не дуже потрібна ті програми, які ми пропонували, я ще вже говорив, то трішки вже, знаєш, ну, неприємно навіть те, що в нашій Полтаві не дуже цінять ідеї нові, молоді. Ну, вони приймаються трошки так, почекайте, не спішіть, це ваш максималізм молодий. Цього не потрібно, того не потрібно. Але в інших країнах це вже давним-давно працює, те, що ми пропонуємо. І я вважаю, що у нас це повинно було б працювати. Але, ну, не здаюсь і йду все-таки далі. У мене не один раз, це не вперше, що люди не приймають ті пропозиції, що, ну, говоряться нами. Але все-таки, коли ми їх реалізуємо через більший період часу, все-таки, ну, потім люди говорять, ну, так, це потрібно було, чому ми раніше це не зробили? Так, так, у нас часто буває, майже з усім, що не так, так стосується. І ще має таке питання, Саш, і, ну, ось такий є досвід в житті. От це студентський мер, це взагалі студентське самоврядування. Далі він потрібен тобі по життю, як ти плануєш, там, дивишся вперед, чи взагалі варто займатися цією студентським самоврядуванням, чи воно потрібне взагалі, чи ні? Ну, так, я кожного року провожу зустрічі з першокурсниками у нас в Аграрній академії, де я теж голова студентської ради. В останній рік далі я вже не балотуюсь на голову студради академії, тому що згідно закону України про вищу освіту тільки дві каденції голова студради може бути. І в мене вже вона закінчується, друга каденція. Але я навіть, ну, правильно закон робить, тому що передаємо наступному поколінню, нашій молоді, там першим, другим, третім курсам, новим людям, які також повинні навчатись. Що стосується студентського самоврядування, то я вважаю, це неймовірна школа життя, тому що в школі, в органах студентського самоврядування ми вчимося комунікувати з людьми, ми вчимося реалізовувати програми. В дорослому житті майже ніхто не дозволить, ну, не дасть тобі стільки повноважень, скільки дає студентське самоврядування. Відповідальність вчить брати на себе, тому що ти відповідаєш вже не тільки за себе, там відповідаєш за курс, за факультет, за академію, за місто і так далі. Представляєш ці інтереси. Багато з цього року покладено на студентське самоврядування. Це вже не просто орган, який проводить захист прав студентів в вузах. Це орган, який займається керівництвом навчальним закладом разом з адміністрацією. Там повноваження надзвичайно високі. І
Я хочу ще звернутися до молоді, щоб вони все-таки ознайомилися зі студентським самоврядуванням і дізналися, що через студентське самоврядування багато повноважень, обов'язків лежить на студентах. І вони повинні розуміти, що дуже важливо, хто очолює студентське самоврядування, хто захищає їхні права та обов'язки, хто відстоює їхню думку, представляє їхні інтереси в адміністрації. Від цього залежить і навантаження, і предмети на вибір, вибіркові предмети, які повинні вже з цього року будуть обиратись самими студентами, а не так, як у нас деканати призначають. У нас будуть, ну, хто як відраховуються студенти, чи за чесно, так, чи чесно, чи ні, заселяються, переселяються, виселяються, переведення з контракту на бюджет, чи з бюджету на контракт. Там, ну, зарахування, знову ж таки. Це все вирішується через студентське самоврядування. Тобто ви можете допомагати там, ну, якщо ситуація є в вашій компетенції, то ви можете і маєте на це право, і навіть зобов'язані це робити, так? Так, ми також, тепер орган студентського самоврядування ще тільки з погодження з ним обирається перший проректор, ректора, там заступники деканів обираються також за погодженням зі студентським самоврядуванням. І, ну, і звісно ж, 10% на вченій раді, коли призначається там доцента, там захищає викладача або професора, доктора і так далі. 10% студентів, які там присутні, вони можуть висказати, чи цікаво викладає цей доцент, чи він, ну, повинен отримати там доцентство чи професорство, чи він просто читає з листочка і не знає свій предмет, і він ще повинен попрацювати над цим. Тобто навіть в таких, да, ситуаціях? Звісно, навіть в таких, так, обрання завідуючих кафедр і так далі, які проводяться на вчених радах, ну, вузів, також студентське самоврядування там приймає участь і може висказати свою думку. Прекрасно. Так що, тому, шановні студенти, так, зверніть увагу, будь ласка, на те, що у вас є такі ось представники, і вони поряд, і вони можуть допомогти вам вирішити ваші якісь там певні проблеми чи відповісти на певні запитання. Олександр, ще до мене таке питання. Все ж таки, завтра у нас свято, і ось як у нас Полтава, як студентство готується до цього, чи вже якісь були, може, заходи, чи якісь будуть. Що ви про це знаєте? Розкажіть, будь ласка. До Міжнародного дня студента у нас управління у справах сім'ї, молоді та спорту міське разом зі студентською радою міста Полтава. Ми провели благодійний бал, на якому були нагороджені студенти, які беруть активну участь в роботі там студентської ради або міста, або навчального закладу. Ми нагородили. Це ж знову кошти збиралися на комусь допомогу? Збирались, так? Кошти на допомогу дівчинки, яка хворіє ДЦП. Ми назбирали повну суму, яку потрібна була. Скільки це? Це ми назбирали 15 там з чимось, а потрібно навіть було 13. Але там ще є дівчинка, яка, ну, також хворіє на ДЦП, і ця сума ще, ну, трішки допоможе їй і іншій дівчинці. Да. Нагадаємо, в минулому році ми Стасію Волошко збирали, то ми, ну, їй допомогли, вона десь, ну, вона живе і радіє життю. Ну, слава Богу, за такі приємні речі. Так. Що, ну, якби приємно відчувати, що ми можемо хоч якось допомогти якійсь людині, ну, прийшовши і зібравши кошти, все-таки студентські, які, ну, не дуже таких, і багато, звісно. Звичайно, да, всі знають, як живуть студенти, так. Тому і 14-го числа в суботу у нас відбувалось в Палаці Листопад, організоване управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту, але вже в області, концерт,
єдина студентська родина, в якій брали участь команди п'яти навчальних закладів наших вищих, і де були нагороджені кращі студенти, спортсмени, громадські діячі, науковці і студенти, творча особистість кращі. З кожного навчального закладу по одному студенту вони отримали подарунки, там були візитки навчальних закладів, групи підтримки, ну і багато наших відомих студентів-випускників. Лоїк виступав, Андрій Діденко і так далі. Тобто, я так розумію, що це вже не конкурс, да? Показуються вже конкурсні елементи, але вже немає журі. Раніше це був спочатку конкурс «Кращий студент року», де вже один чоловік від навчального закладу і команда його підтримувала. Потім він перейшов на кращу студентську команду. Один рік був цей конкурс, краща студентська команда. Аграрна академія, до речі, виграла. Вітаємо. Так, і оце вже другий рік поспіль. Це не конкурс, це просто чи фестиваль, концерт, в якому просто навчальні заклади презентують і отримують за це подяку. А приїздили з Кременчука, наприклад, чи тільки Полтавські в цьому році? Наскільки я знаю, то запрошували представників, вони просто глядачами приїжджали. Раніше ж вони брали участь. Я пригадую, Кременчук точно брав, там дві команди два навчальних заклади кожного року приїжджали і брали участь. І листопад був забитий, так? Да? Звісно, він був і в суботу забитий повністю. І прекрасно. На сходинках також сиділи студенти. Ці можуть. Це так. Пане Олександре, ми вам красно дякуємо за ранковий ефір. Дякуємо, що розказали нам, як можна не тільки святкувати своє таке студентське життя, а ще й можна щось зробити корисне. І приємно, що не все так погано, скажімо так. Приємно, що ви щось робите, намагаєтесь. І бажаємо вам успіха у вашій наступній виборній кампанії. Можливо, дякую. Ще на один рік залишитись у нас мером студентства Полтави. Так, дякую. Що ж, шановні глядачі, нагадаю вам, що на сьогодні в студії був Олександр Лазовий. Це Олександр Глазов, так. Студентський мер міста Полтави. Шановні студенти, ми бажаємо вам всього найкращого. Завтра у вас велике міжнародне свято. І проведіть його достойно.